ідеях самогону по-домашньому. У Глухові правоохоронці знайшли будинок, господарі якого варили оковито. Масштаби виробництва вражають. Деталі дивіться у сюжеті. Самогон домашнього виробництва. Під його виготовлення господар виділив цілу кімнату. Діжки різних розмірів стоять попід стіною, а у центрі кімнати працюючий самогонний апарат. Правоохоронці вилучили більше півтонни браги та майже 100 літрів готової до вживання рідини. Він їм планував пригощати односельців та використовувати його в лікувальних цілях, як розтирки і тому подібне. Господар міні-заводу свою провину заперечує. Окрім лікування, більше 100 літрів самогону планував випити. Так ви з цілі продажі? Да, ну, яка продажа? Для себе? Звісно. Вартість вилучених літрів оковитої становить близько 12 тисяч гривень. За таке порушення чоловік має заплатити до 170 гривень. Марія Бульдович, новини СТС.